підтвердила недолугість судової системи. Чому? Оскільки жоден з суддів не подумав, хто повезе цю допомогу, чи соціальні виплати, кому вона дістане. Кому вона дістанеться? Я вам дам слово, ведіть себе коректно. І ви прокоментуєте. Кому вона дістанеться? І хто, зрештою, буде, чи буде це фінансуванням тероризму, чи реальною допомогою? Я поясню, чому ми, власне, Міністерство юстиції змушені оскаржувати це рішення, і це є єдино правильним, оскільки нинішнім законодавством і нинішніми реформами чітко зазначено, що ті пенсії, які не можуть отримувати зараз громадяни, які перебувають на окупованій території, вони їх отримують як тільки а буде звільнено ці території від терористів і б відновлено наше українське законодавство.